Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як передають телеграм-канали, пролунали вибухи на аеродромі Кубинки. Саме туди, за даними партизанів, привезли партію нових дронів з Ірану. Окрім того, і інші контейнери, схожими, уже раніше перевозили балістичні ракети. Як пишуть телеграм-канали, по аеродрому відпрацювали безпілотні апарати ППО окупантів, була безсила. Що ж, країна-агресорка Росія постійно отримує превентивний удар від української армії по своїх тилових аеродромах. Такі удари по РФ будуть і надалі, а тому російські атаки на українську інфраструктуру більше не залишаються безкарними. Що ж, бавовна, подібна до вибухів на російському аеродромі Енгельс-2, відбуватиметься в Росії доти, доки не буде відновлено територіальну цілісність України, переконаний головний керівник управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. На це він натякнув у новому інтерв'ю американській газеті The Washington Post. Видання зазначає, що хоча операції на іноземній території технічно відповідатимуть компетенції відомства Буданова, у розмові з The Washington Post він не підтвердив, що саме український гурт стоїть за ударами по базі Енгельс-2 в Саратовській області РФ, цілями яких були російські стратегічні бомбардувальники. Однак Буданов дав зрозуміти, що очікує навіть більшого і що Україна має агентів, які працюють всередині Росії. Це зруйнувало їхню Росію ілюзію безпеки, сказав Буданов, коментуючи подібні удари. Є люди, які закладають вибухівку, є дрони. Поки територіальна цілісність України не буде відновлена, всередині Росії будуть проблеми. Він натякнув, що деякі операції вдається організовувати завдяки опонентам російської влади. Дійсно, є люди, з якими дуже легко працювати на цій території, всередині РФ. Люди, які розуміють, що Росія має бути іншою, додав Буданов. І ми підтримуємо таких людей. На початку січня 2023 року Кирило Буданов зробив схожі заяви в інтерв'ю ABC. Він не став брати на себе відповідальність за удари по російських авіабазах, але припустив, що подібні удари будуть все глибше і глибше. Тоді його прямо запитали, чи Україна завдавала ударів по російській авіабазі, на що він сказав: «Зараз я не можу відповісти на це питання, тільки після закінчення війни». Він додав, що дуже радий бачити такі атаки, і на запитання, чи їх буде більше, відповів: «Думаю, так». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.